Привіт, друзі! Ви на каналі Усе про Чехію. З вами Володимир, і це випуск новин для українців у Чехії за листопад. Сьогодні говоримо про те, що безпосередньо стосується українців у Чехії та Європі, від небезпеки нелегальної роботи і політичних змін у Празі до нових поїздів, канадських віз та благодійних ініціатив на підтримку України. Поїхали! Спочатку поговоримо про політику, яка прямо впливає на життя українців у Чехії. У новообраній палаті депутатів чеського парламенту сформовано 18 постійних парламентських комітетів. До найважливіших із них входять оборонний, бюджетний і закордонний комітети. Зокрема, до складу закордонного комітету увійшли такі політики, як Філіп Турек та Їндріх Райхл. Нагадаю, що нещодавно Філіп Турек заявив, що нова влада буде надавати перевагу дипломатичним зусиллям щодо завершення війни в Україні та пом'якшенню ризиків конфлікту у Європі, переходячи від військової допомоги, фінансової, державного бюджету до гуманітарної допомоги. Райхл також вимагає припинення збройної підтримки України. Представники СПД «Свободних» і АНО також зайняли місця у господарському, бюджетному, безпековому та медійному комітетах. Головою Нижньої палати парламенту після виборів став Томіо Окамура із СПД. До речі, у чеському парламенті сталася унікальна сімейна драма. Депутат Хаято Окамура публічно виступив проти свого молодшого брата Томіо Окамури. Хаято назвав брата серйозною загрозою для Чехії і звинуватив його у знеціненні членства країни у ЄС і НАТО, а також у поширенні расизму, ксенофобії та проросійських меседжів. Він заявив про розрив у сімейних стосунках, відсутність спілкування після смерті матері, а також про те, що ніхто з їх родини не підтримує політичну лінію Томіо. Томіо Окамура відомий своєю антиміграційною риторикою та критикою допомоги Україні. Аналітики прогнозують, що протягом 2 років виборці партії Окамури СПД «Свобода і пряма демократія» почнуть висловлювати невдоволення роботою нової коаліції, і вважається, що лідер Їндріх Райхл у майбутньому може почати створювати власну опозицію, щоб мобілізувати невдоволений електорат. Президент Чеської Республіки Петр Павел залишається сильним захисником підтримки України. Він висловив озаболеність щодо того, що коаліційна угода не містить достатніх посилань на зобов'язання щодо України та членства у НАТО і намагається впливати на формування нового уряду для збереження стратегічної континуальності у цих питаннях. Він також вимагає, щоб лідер партії АНО Андрей Бабіш до свого призначення прем'єром публічно оголосив, як розв'яже конфлікт інтересів через свій бізнес-холдинг «Агроферт». Бабіш водночас є власником сотень компаній у аграрному, хімічному та медіасекторі, що створює ризик впливу на державні рішення щодо дотацій і субсидій. АНО не може примусити президента внести кандидатуру Бабіша на посаду прем'єра, адже перемога у виборах не гарантує призначення. Окрема історія – це символи підтримки України у чеському публічному просторі. У Чехії спалахнув один із найгучніших політичних скандалів останніх років після того, як новообраний спікер Палати депутатів Томіо Окамура наказав зняти український прапор із будівлі парламенту. Цей прапор висів там безперервно від лютого 2022 року як символ підтримки України у боротьбі проти російської агресії. Окамура не лише видав наказ, а й демонстративно записав відео, де показав його виконання і виклав у соцмережі зі словами «Український прапор пішов із будівлі парламенту за моїм наказом». Це тривало кілька секунд. Для багатьох це виглядало як навмисна політична провокація. Реакція була блискавичною. Колишня спікерка Маркета Пекарова-Адамова назвала цей жест ганебним та таким, що суперечить цінностям Чехії. Міністр внутрішніх справ Віт Ракушан заявив, що Окамура вже в перший день показав повну зневагу до солідарності, міська громадськість теж не мовчала, на вулицях знову з'явилися українські прапори, а парламенті депутати Стан, ОДС і Пірати вивісили з вікон 3 нові прапори, фактично перетворивши жест Окамури на зворотній ефект. У розпал дискусії вступив президент Чехії Петр Павел, який зробив чітку та державницьку заяву. Він підкреслив, що українські прапори мають залишатися там, де вони були розміщені як жест підтримки країни, яка бореться за свободу усієї Європи. Президент наголосив, що Чехія не повинна робити кроків назад у своїй позиції щодо України, адже це питання не політичної моди, а в принципів, які визначають демократичний світ. Павел прямо заявив, підтримка України – це не символічна дрібниця, а стратегічна та моральна позиція Чехії. На цьому тлі деякі політики, зокрема Карл Гавлічик з АНО, продовжують наполягати, що час знімати прапори з державних установ. Натомість ключові культурні інституції – Національна галерея, Національна бібліотека, Національний технічний музей – категорично відмовилися прибирати українську символіку. Вони заявили, синьо-жовтий прапор – це символ не політичної ситуації, а цінностей свободи і гідності і солідарності.
Чеські медіа також нагадали, що українські прапори і досі майорять на будівлях уряду та парламентів у багатьох європейських країнах, від Німеччини до країн Балтії. Тож чеське рішення знати прапор не є загальноєвропейською практикою, а швидше внутрішнім політичним жестом Окамури. У підсумку скандал лише підсилив підтримку України. Чехія знову побачила сплеск солідарності, появу нових прапорів на будинках і хвилю громадської активності. Замість того, щоб прибирати символи, країна отримала нове підтвердження того, що українська тема лишається важливою та чутливою для чеського суспільства, і що позиція президента та значної частини громадян лишається чіткою. Україна повинна отримувати підтримку, а не її демонтаж. А ще у Празі на дзвіниці костелу Найсвятішого Спасителя встановили та освятили дзвін свободи – символічний подарунок Нідерландів Чехії на знак спільної підтримки України. Дзвін виготовлений із уламків російського 122-мм снаряду та ракети С-300 і має нагадувати про ціну свободи та незламність українського народу. А тепер про дуже конкретну військову допомогу від Чехії. Гучна благодійна кампанія у Чехії зібрала кошти не на одну, а відразу на 2 крилаті ракети «Дана» для України, названої на честь покійної чеської науковиці Дани Драбової, яка дуже підтримувала Україну. Ці ракети здатні вражати цілі на великій відстані, включно із районами навколо Москви. Тож для багатьох чехів це й символічна відповідь агресору. Надлишкові кошти донори планують спрямувати на інші потреби української армії, медичне обладнання, техніку та підтримку військових. Паралельно стартувала нова кампанія Charlie One зі збору грошей на дрони для ЗСУ, гарантом якої виступив чеський генерал-начальник Генерального штабу армії Чехії Карел Řehka. Його ім'я має стати гарантією прозорості, щоб люди були впевнені, що кожна корона дійде до фронту у вигляді реальних дронів. Це показує, чеське суспільство продовжує активно і системно допомагати Україні, незважаючи на втому від війни. Чехія також дуже чітко висловлюється щодо так званих мирних планів для України. Чеські політики різко розкритикували ідею американського мирного плану, який передбачав би значні поступки України. У Празі вважають, що такі ініціативи ризикують покарати жертву агресії більше, ніж агресора, і фактично зафіксувати несправедливість зміни кордонів. Це створює небезпечний прецедент для усієї Європи. На цьому фоні 7 європейських міністрів, включно із головою чеської дипломатії, закликали створити спеціальний міжнародний трибунал для Росії за злочини агресії. Для України це шанс юридично зафіксувати відповідальність Росії і вимагати репарацій, а для Чехії можливість показати, що вона не лише співчуває, а й бореться за справедливість на міжнародному рівні. Ще одна сильна історія про чешку, яку Росія заочно засудила до 13 років ув'язнення за участь у боях на боці України. Вона поїхала воювати після загибелі свого українського коханого і тепер каже, якщо режим агресора визнає мене злочинницею, значить я роблю усе правильно. У Чехії її історія сприймається як приклад особистої мужності та готовності стати на бік України попри ризики. І ще одна важлива тема – документи та медичне страхування. Чехія поступово переводить частину українців із тимчасового захисту на спеціальний довгостроковий дозвіл на перебування, так званий ЗДП. На сайті МВС є детальна інструкція українською, як зареєструватися на візит до відділення, які документи потрібні і що зміниться після отримання нового статусу. Дуже важливо не пропустити кінцевий термін реєстрації до 31 грудня 2025 року та уважно стежити за листами або повідомленнями від влади. Окремо стоїть питання медстрахування. При переході з тимчасового захисту на ЗДП у частини людей змінюються умови страхування. Хтось лишається у державній системі, хтось переходить на комерційне страхування. Головне правило – не залишатися між статусами без чинного полісу, тож варто завчасно консультуватися у страховій компанії. Після отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування українці, які користуються машиною на території Чеської Республіки, зобов'язані зареєструвати авто у чеському реєстрі транспортних засобів. Це потрібно зробити до 6 місяців з моменту отримання картки дозволу на перебування. Українці із тимчасовим захистом мають обов'язок зареєструвати автомобіль у спеціальному реєстрі українських транспортних засобів. Тож важливо його не плутати із чеським. Це 2 різні реєстри. Чеський – для спеціального дозволу, а український – для тимчасового захисту. Вищий адміністративний суд Чехії ухвалив важливе рішення, яке може допомогти українцям, які втратили тимчасовий захист через канадські візи. Суд розглядав справу українця, який отримав тимчасовий захист у Чехії, потім виїхав до Канади за канадською візою W1 та повернувся, намагаючись повторно отримати захист. МВС справу відмовило, але суд вирішив, що визначальним є не факт наявності візи, а те, де людина перебувала 24 лютого 2022 року. Якщо вона жила в Україні, це найважливіший критерій для отримання тимчасового захисту відповідно до директиви ЄС.
Це рішення суду фактично дозволяє українцям з подібними ситуаціями звернутися до суду для поновлення свого статусу. За словами адвокатів, судовий процес довгий, але весь час його розгляду людина зберігає легальний статус у Чехії за умови, що її заява була офіційно прийнята до розгляду. Тепер трохи статистики про нас із вами. За даними МВС Чехії, в Україні перебуває близько 397 тисяч людей з України, які мають тимчасовий захист. Структура цієї групи змінюється, стає менше дітей і більше чоловіків працездатного віку, які приїжджають до родин або на роботу. Частина людей повертається в Україну чи переїжджає до інших країн, але Чехія досі залишається однією із головних точок притулку. Нові дані показують, що все більше українців у Чехії працюють і менше залежать від гуманітарної допомоги. Українці платять податки, користуються відкритим ринком праці та все активніше переходять на легальні стабільні роботи. Важливий момент – для працевлаштування не потрібний спеціальний роботодавець чи сумнівні посередники. Можна і потрібно користуватися офіційними сервісами, наприклад, біржею праці. У Чехії з'явився тривожний тренд. Молодих українців, особливо хлопців, буквально ловлять одразу біля центрів допомоги. Там, де люди тільки отримали тимчасовий захист, уже за рогом на них чекають чоловіки в бусах і пропонують роботу житлом без паперів і проблем. Звучить привабливо, але часто закінчується тим, що люди працюють по 10-12 годин на день, 6 днів на тиждень, без контракту, за копійки або взагалі без грошей. А живуть у переповнених гуртожитках і в будь-який момент можуть опинитися просто на вулиці. Коли такі хлопці намагаються піти, їм погрожують, лякають втратою дозволу на перебування і буквально викидають посеред ніде. Без грошей, без контактів, інколи навіть без документів. На щастя, чеські неурядові організації створили спеціальні будинки для української молоді, як от безпечні пристані та гніздо. Там підліткам і молодим повнолітнім дають житло, допомагають із навчанням, роботою, лікарями та документами, фактично замінюють родину. Якщо бачите підозрілих роботодавців біля центру допомоги, попередьте інших і не погоджуйтесь на усну угоду без контракту. У Чехії також працює програма «Цести», яка допомагає українським підліткам і молодим дорослим повернутися до навчання і знайти першу роботу. Це особливо важливо для тих, хто через війну перервав навчання, не встиг закінчити школу чи загубився між системами двох країн. Програма пропонує мовні курси, наставництво, допомогу з пошуком стажування, перших вакансій і адаптацію до чеського середовища. Тобто замість того, щоб залишатися у сірій зоні і погоджуватися на сумнівну роботу, молодь може крок за кроком будувати нормальне життя з освітою та легальною працею. Закінчилося розслідування вбивства, яке сталося у березні 2025 року у Яромнєджі, коли 29-річний місцевий чоловік зґвалтував і вбив 50-річну українку. Тіло жертви було знайдено у річці з десятками ран, підозрюваний признався у скоєному. Йому загрожує від 15 до 20 років позбавлення волі. Злінський краєвий суд оголосив вирок у справі минулорічної нічної бійки у Логачовіцях, унаслідок якої загинув громадянин Словаччини. Двоє обвинувачених українців, 28-річний Ігор та 30-річний Андрій, отримали однакове покарання – 3 роки позбавлення волі умовно з випробувальним терміном 5 років. Суд визнав, що конфлікт був спровокований братами-громадянинами Словаччини. На Мостецьку 27-річна українка систематично била свою малесеньку дочку, чим спричинила їй тяжкі травми, зламані кістки черепа, ребра, кінцівки та пошкоджений мозок. Жінка не визнає вину, їй загрожує до 12 років в'язниці. Наприкінці приємна новина із міста Плзень. Українець знайшов на вулиці гаманець повний грошей і замість того, щоб забрати їх собі, переніс знахідку міській варті. Стражники змогли встановити власника, якому повернули і документи, і готівку. І ще добра новина для тих, хто часто їздить додому або до кордону з Україною. З 14 грудня 2025 року чеське Драги запускають новий нічний потяг між Прагою та Перемишлем. Перемишль – це головний пересадковий вузол для поїздів в Україну, тож дорога додому стане зручнішою, можна буде сісти ввечері в Празі і зранку бути уже біля українського кордону. Доступні як сидячі місця, так і спальні купе. Квитки можна купити через застосунок «Мой влак» або на сайті залізниць, а також у касах. Якщо цей напрямок стане популярним, не виключають, що в майбутньому можуть з'явитися і прямі маршрути далі на схід вже в Україну. Усе залежатиме від безпеки та домовленостей між перевізниками. На завершення трошки кадрів із події українських вечорниць та майстер-класу із виготовлення дідуха, яку ми провели у місті Плзень разом із спілкою «Сполечні в Європі» разом в Європі, чесько-українським культурним центром. Відео з акції за посиланням на горі «Бережіть українську культуру».
Друзі, на сьогодні це все. Як бачимо, Чехія країна контрастів. Поруч із жорсткими політичними заявами ми бачимо сильну підтримку України, потужні благодійні ініціативи, нові можливості для молоді і перспективи подвійного громадянства. Пишіть у коментарях, які з тем вас зачепили найбільше: політика, документи, робота, транспорт чи історії людей. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями-українцями у Чехії. І запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. З вами був Володимир. Це усе про Чехію. До зустрічі у наступних випусках. Слава Україні! Побачимось!